В Миколаєві почали демонтувати постамент пам'ятника Леніну на Соборній площі. Відповідне рішення ухвалив виконком міськради ще у червні у відповідності до закону про декомунізацію. Хоч самого Леніна вже давно на площі немає. Та за нормами, якщо постамент є, то й пам'ятник офіційно ще існує. За словами представників мерії, демонтаж триватиме тиждень, адже вага конструкції складає 300 тонн. Також знесенню підлягає і пам'ятник Чигирину на перехресті Богоявленського проспекту та вулиці Пограничної. Планують знести плиту з надписом у сквері імені Аркаса біля Янгульського мосту. Демонтовані частини пам'ятників стануть власністю комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба», а на вільну територію оголосять конкурс з благоустрою.